Перепрошуємо за невеличку технічну перерву. Сталася, ну, ця погода трошки грозова, дощ падає, можливо, через це стався зрив в ефірі, але ми сподіваємося, що більше такого не буде. Нагадую, ви на сайті 20 минут.ua дивитеся чат з Наталією Карпишем. Ну, ви розповідали якраз про... Бачите, який тяжкий шлях України до Європи. Тут от навіть говорити починаєш, то вже перепони, от щось виключилося, якась технічна помилка. Але шлях це, звичайно, що нелегкий. Звичайно, я вірю, що Україна зможе досягнути європейського рівня. Тільки це питання часу. Тільки це питання часу. От я пояснювала, що коли ми позбудемося, коли ми почнемо бути солідарні, коли ми об'єднаємося, коли ми будемо вболівати один за одного і не будувати десь свою країну, Україну десь там Україна будується, знаєте, от десь от там я будую країну, говорю високопарні слова, читаю красиву літературу, а тут я роблю пакості сусіду, обманюю на ринку, беру чи даю хабарі. Тобто наша Україна вона от тут. Вона батьки, дім, вулиця, дорога, місто. Це і наша Україна. Тут звідси треба починати, знизу, будувати Україну, щоб дійсно досягти європейського рівня. Тому що ми маємо показати, це є наша влада, ми її вибираємо. От мене вибрали, я звичайна людина із тої громади, де от я проживала. Просто я маю представляти інтереси тих людей, і люди мені довірили це представлення. Так от, я вважаю, що тільки таким чином, по кусочках, по цеглинці, ми зможемо збудувати знизу, заставити верх, це таке поважати простих людей. І як ви вважаєте, як взагалі ставитись до того, що наші люди ще до сих пір чекають хорошого царя, так би мовити, який прийде, все зробить, все зразу ставить. Так, от я там бачила, в мене було питання, я вже можу відповідати. Ну, в принципі, це моє запитання. Трошки перекликається, так. В нас вже був досвід. У нас вже був досвід, це досвід помаранчевої революції, коли люди думали, що от ми виберемо президента і все зміниться. Тобто Ющенка, да? І тоді теж займали активну позицію, багато людей пострадало, поїхали до Києва, добилися, ми вибрали президента. Але ми нічого не змінили ні в собі, ні біля себе. Ми прийшли в управління, наприклад, вибрали президента, ви прийшли в управління земельних ресурсів, там все по-старому, Ющенко виновати. Ви прийшли в управління там, яке там ще може бути, комунального майна, вам знову там перепони не дають то зробити, хто, Ющенко винувати. А може вже і ми можемо собі якусь відповідальність брати, може вже і нам треба щось добиватися, знизу починати щось трошки рухатись, когось заставляти, ставити йому якісь обмеження і казати так, значить, або ти працюєш нормально, або, будь ласка, дай іншим працювати чесно. Зрозуміло. Ви знаєте, дуже третій, а то й четвертий гість поспіль, який наголошує на тому, що людям нашим, українцям, варто звикнути до відповідальності. Так. Тобто та свобода, якою ми добиваємося, вона ще... Звичайно. Знаєте чому? Тому що... я зараз в дуже складній ситуації, тому що і все настільки знецінено і настільки... не можна сказати, дискваліфіковано, чи ім'я і викладача, і депутата. Тобто це настільки зараз воно вже знівельовано, так, я от шукаю таке слово. І щось доказати, ви знаєте, просто навіть стидно про це говорити. Бо комусь починаєш говорити, всі вішають на тебе, хоча багато людей навіть не знають, чому полягає зміст роботи депутата. От в мене виборці є, от вони приходять, один виборець мене шукав в міській раді, тому що я там працюю, отримую зарплату, от так, знаєте, хожу, от живу і, значить, на тілі народному паразитую і нічого не роблю, знаєте. Тобто, одне діло, що треба просвіщати наш народ, дуже багато. Так от не то, що є і темнота наших людей, немає досвіду в певній сфері. В певній сфері не то, що як наші люди ніби сплять. От сплять, от є якийсь стереотип,
все, ми вже більше хліб не хочемо думати. Так, ми, значить, як, от в чому полягає? Я свій бюлетень кинув в урну, все. На цьому моя відповідальність завершується. А вже ти, депутати, іди і добивайся. А що я йду і добиваюся, але я маю мати підтримку громади. Я маю знати, що я, якщо я сказала, люди добрі, я зробила все можливе. Помагайте, тримайтеся, каже пані Наталя, підтримуйте. Добре, переходимо ми до запитань, які прийшли під анонс цієї новини. Це вже запитання, які прийшли саме від наших читачів. І перше запитання маємо від нашої постійної читачки, тому що це вже знайомий нік. До речі, пані Наталі хотіла попередити, що в нас зазвичай не ставлять своїх імен і прізвищ, це така традиція, вписується ніком або взагалі не ставлять імен. Ну, цензури у нас немає. Єдине, що в нас передбачено, це дописи, які ображають нашого гостя. Крім того, дописи, які не мають стосунку до розмови, це є часом дискусії між самими читачами, то модератор видаляє, і наші читачі про це знають. Отже, Тернополянка запитує, пані Наталю, ви така тендітна жінка, не боїтесь настільки голосні заяви робити, йти проти напада його компанії? Ну, я буду коротко, але по суті, щоб я встигла ще відповісти на інші питання. Я думаю, ну, це якраз стосується того страху, як говорили, який треба, щоб позбутися трошки цього страху. Але саме важливе, коли ти йдеш вперед і за тобою є якась правда, справедливість, якісь наміри такі хороші, позитивні. І це надихає. У нас в університет до нас приїжджав Любомир Гузар. Мені дуже сподобалися такі його вислів, які мені дав питання на відповідь на багато питань. Тобто, що людина має вибір? Вона має право робити зло, вона може робити зло і може робити добро. Але право вона має лише на добро. Тобто, якщо ти маєш право на добро, і ти знаєш, що це є правда, що це є справедливість, то ти йдеш і не задумуєшся про такі речі. І чим більше от буде таких от мені помочі від людей, які не бояться, тим більша ймовірність дійсно у нас побудувати якесь суспільство громадянське, пробудити наших людей. От так, така моя відповідь. Я маю право на добро і я йду вперед. Наступне запитання у нас надійшло від читача, який підписався Ніком Вітер. Ну, доволі, це не зовсім запитання, так? Це такий захист. Так. Нехай хтось спробує пані Наталі зачепити, скоро почнеться їхній кінець. Бажаю вам все найкраще читати, триматися. Але запитання все-таки є. От робити голосні заяви, він каже, що це не ваша справа. Мають робити щось ті, хто отримує за те зарплату і привілеї. От що ви на це скажете? Ну, мені здається, що депутату трошки легше про це говорити. Тому що і відповідний статус, можливості, можливо, державні наші мужі більш заангажовані, більш залежні. Ну, чому ж не? Так воно і є, і тому не все можуть виставляти в ефір, не все можуть говорити, нерідко роблять те, що їм скажуть. От. Ну, а за підтримку, звичайно, що дякую. Це, звичайно, що приємно, така підтримка. Наступне питання від читач не назвався, але він ніби як продовжує факторичну дискусію з попередніми читачами, але він іншої думки про депутатів як таких, так? Він вважає, що відповідальності як депутата жодної, як стад обирає, усі сидять, задоволені, всі добре перелаштувалися, критикують всіх і вся. От краще садок би дитячі збудували. До речі, пані Наталю, скільки років в Тернополі вже не будують школи, дитячі садки? І скільки метрів за цей час квадратних житла звернено?
Ну, тут можна, знаєте, і, звичайно, вже погодитися певною мірою з тим запитанням, так? І з другої сторони спитатися, ну, а скільки от було звернень, так? От від самих тернополян, що побудуйте нам садочок. От, я не знаю, я, наприклад, в міській раді не отримую звернення. Тобто відділення там не звернень, чи зверталися, чи збирали підписи, чи говорили про цю потребу, чи тільки отак просто написати, що от збудуйте школи, збудуйте дитячі садки. Але звичайно, що я на тій стороні, щоб будувати школи і дитячі садки. Я якраз працюю, в мене такий округ, в мене дуже складний округ, тому що це кілометри бездоріжжя, це недобудована школа. І от і коли будують набережну, і коли чи там от сходи, я не маю нічого проти, так? Ну, але коли я бачу, що 700 дітей в наших маршрутках, от моїх дітей, з мого округу, мусять це рахувати, і батьки, і діти страждають, тому що це і довозять на, ну, малих дітей. Тому от я такого не, я не розумію такого. Коли треба ще визначати якісь пріоритети фінансування, якщо є потреба в садочках, якщо є потреба в школах, то для чого ця показуха? Набережна лише стояла. Кожен мер її ремонтував, кожен мер робив паркани, кожен мер робив пам'ятники, фонтани. Тобто, ну, критикувати, бо ви говорите легко, так, звичайно, що не знати, як там можна поступити на місці мера в даному випадку. Ну, мені здавалося, коли от я прийшла в міську раду, мені здавалося, що оця міська рада має принести якісь зміни, щось радикальне, непопулістське, не, дійсно таке, щоб, щоб дійсно трошки змінити Тернопіль. От іменно не побоятися робити непопулярні заходи, ну і в плані школи теж, садочки. Ну, звичайно, критикують всі і всі. Я от недавно читала Арсен Паламар, наш тернопільщанин, наш письменник, написав, мені дали почитати, чи ми українці однієї крові. От він теж він говорить, що є в нас українців, що ми все проти. От ми проти того, ми проти того. От які б тільки починання не робив, ми всі зразу проти починаємо виступати. І вже треба нам за щось говорити за, так? Так от, я, може, не стільки критикую, так? Не стільки я проти, скільки я за. Я за те, щоб була в міській раді чесність, справедливість, щоб не було обману, щоб не було хабарництва, щоб не було якихось таких заяв, одне робиться, одне говориться, друге робиться. Оце я за такі от чесноти. Тобто я не критикую, я тільки взиваю до совісті, що давайте схаменіться, подивіться, може ви неправильно це робите, може це щось, а це так і є. Це так і є, тому що є такі речі, які вже неправильно робляться. Неправильно. Треба просто трошки зупинитися і оглянутися, що вийшли, причому з такими лозунгами, дуже такими патріотично націоналістичними, тож це ще більше зачіпає, розумієте? Це ж святе для наших людей. І як можна? Наші люди просто вже віддали повністю владу. Я була, наприклад, дуже задоволена. Думаю, нарешті є більшість в міській раді, яка бере на себе відповідальність, яка може вирішити питання, не буде раз при міській раді. Це є реальна можливість змінити місто. От в мене була тільки така думка. І мій чоловік був переконаний, що ця партія прийде і змінить, і ця більшість може змінити. Ну, ми не врахували, є воля рішення, а немає інтересу. Тобто має бути і більшість, але має бути інтерес людей відстоювати. Ну, не можу сказати так абсолютно, так загально, так? Ну от деякі речі, деякі речі, з якими я стикнулася, тому що я до останнього йшла, зверталася, говорила, пояснювала, просила сама, з людьми, без людей. Ну от такі були ситуації. Пояснювала потребу, не то, що об'єкція, побачила, як це обманюється, як це все, причому ще так цинічно, ще подається. А потім ще оцей з гаражним кооперативом, це взагалі мене добило. Остаточно. Ну, ми там ще маємо запитання, так, і ми трошки конкретизуємо ці відповіді. Але читач, який не назвався, він якраз хочу повернути вас до теми розподілу землі, тобто не зовсім правильно треба казати розподілу, мала би земля продаватися, так?
але він чомусь це сприйняв під своїм кутом зору. Ось яка психологія у наших депутатів. Мені не дали на халяву землі, тобто нечесно розподілили, то я своїм списком горбу всіх, які як дасте, то тоді буду зовсім мовчати. Ну, я розумію, на що натякає. Тобто, тобто от їй не дали землі, так, і вона значить, тут от виступає. У мене є земля. Мій чоловік чесно заробив за кордоном гроші. Ми купили ділянку земельну, побудували будинок. У мене є земля. Я не бачу потреби ще йти і щось загадувати. А то, що нечесний розподіл, так це правда. Це правда. І скільки разів була я обманута, скільки разів я голосувала, я не знаю за то, кому я виділяла землі. Тому що ця все рівно неправда на рано чи пізно була вскрита. Вскрита моїми виборцями. Коли я заявила про те, що наші земельні ділянки в пронятині отримали бізнесмени з Білої. Це було відкрито, це було вже і доведено, тому що люди бачили документи. Я, одним словом, розслідування було дійсно серйозне і конкретне. Про це писали газети. Тобто, яким чином так відбувається, що... вчора до мене приїхали, і ще перед тим до мене приїжджали люди, в яких забрали землю на вулиці Бригадній. Вони пропрацювали 40 років в Радгоспі, їхні батьки. Ви розумієте, яка це образа? Я запитувала тоді на сесії, як так сталося. Тобто, то, що їх назвали, що вони самозахват зробили цих земель, їх не попередили, що вони мають право отримати ті землі від Радгоспу, тому що Радгосп передав землі на міську раду. І розумієте, так виходить, що в нас, ну, знаєте, Ленін забирав багатих землі і віддавав бідним. А в нас наоборот, виходить, забирають в бідних, а віддають багатих. От забрали в бідних людей, які приїжджають до мене і кажуть, що ми там вирощували, значить, ну, от ми кажемо, ми бюджетні, ми працюємо в тому місці на 1000 гривень зарплату. Ми тримаємо ще корови, свині, так, тобто ми мали там на тих городах, могли вирощувати для своєї худоби корм. А тепер у нас приїхали, б'ють колики. Ну от як я маю на це реагувати, скажіть мені? Ну як на це реагувати? Забрати землю в бідних і віддати багатим. Так само от звернення, от до сих пір я не можу, щоб багатодітному батьку віддали землю. Не можу добитися, який теж пропрацював в Радгоспі масу років, який теж багатодітний, сам був сиротою, який виростив 6 чи 5 дітей, це вже було минулого року моє звернення, я постійно контролюю, до мене підходять, то ми дамо, і на тому кінець. От як я маю на це реагувати? Про який чесний розподіл може бути? Це те, що я знаю. Я, можливо, а якщо там ще копнути, то мені страшно просто подумати, що ще може відбуватися. Ну, бачите, сподіваюся, що врешті-решт на чомусь воно зірветься. Ну, не знаю, доки терпіть. Ну, ви знаєте, напевно, що так ще повелося, що ще єдине, що лишилося, то ще земля. Да? У нас ще лишилася земельна реформа. Так от, щоб, знаєте, як то обдурити людей, ще відібрати в них їхню землю, тобто, щоб вони не могли вже обробляти її, знецінити, дивіться, і добрива дорогі, і пальне дороге, і обробляти дорого, насіння, підкормка. Тобто, то вже зробиться просто за безцінь, просто заберуться ці землі, а потім вже буде в нас нормальний ринок землі. Ну, бачите, кажуть, що і Пронятини Кутківці свого часу приєднали до Тернополя, це ж були села, так? Так, звичайно, ви собі уявіть, ви приєднали Білу і забрали людей городи. То от така аналогічна ситуація. Кажуть, що це було зроблено для того, щоб якраз Тернопіль отримав якісь земельні ділянки. Але вибачте, якщо я звертаюся, що зробіть 800 метрів дороги, тому що ну, неможливо їздити. І це робиться так от, що це велике, ну, абсолютно навіть не реагується. Я вже 2,5 і люди ходили. Одним словом, це ще окремо там є, я бачила питання по дорозі по Пронятину. Ну і якщо ви зловживаєте землею, якщо ви, то хоч зробіть тим людям дорогу, ну вже майте совість, як це
там ви, значить, даєте бізнесмена, бо у вас є якісь певні інтереси, чи я не знаю, чи інтереси партії, чи особисті інтереси, я не можу, бо це не інтереси людей. Бізнесмени, які мають достатньо засобів для існування, їм не потрібна та земля в пронятині, яку заробляли там люди десятиліттями. То як оце я маю, як я маю на це реагувати? І ви хочете чесного депутата, хочете, щоб ви відстоював ваші інтереси. Оце до передочасу просто такі от заяви. Знаєте, це заяви людей, які ще поки що не стикнулися з проблемами. Знаєте, от не відібрали в них землі. Вони з боку не стрігали. Так, вони, знаєте, кажуть, міць себе стратегом, смотря на когось зі сторони. От так само така ситуація тут. Його ще не забрали 200 обману. Його ще не надурили, його ще не налякали, СБУ чи міліцію підлякають кооперативи. Тобто він ще може собі так от розсуждати. А тоді, як тільки така ситуація відбувається, він тоді зразу шукає якогось депутата, який дійсно хоче щось зробити, щоб він став на його захист, щоб він шукав правди, щоб він шукав справедливості, тоді вже і шукають, де ж той депутат, знаєте, тоді ж хочуть. А так, поки хтось діло не стосується їх. Ну, то можна так, знаєте, десь там щось закидати. Зрозуміло. Наступний читач теж постійний, це Нік Ми. Три запитання. Давайте за чергою. Перше запитання. Що вам подобається у сучасному Тернополі? Ну, звичайно, що так як у нас Львів, звичайно, з брізкою архітектурою. Так? Тернополі таке сталося, Бразкевича, що було 80% зруйновано. В нашому місці, напевно, це таке, мене дивує, навіть дивує, напевно, і захоплює одночасно, що наші люди такі підприємливі, винахідливі, що люблять, я навіть не раз купляю цю лозу. Дивлюсь, як можна було її оформити, як можна було її дизайнити. І люди вже починають, знаєте, мають таку якусь. Напевно, навчаються європейському якомусь типу мишлення трошки, щоб думати про свій імідж своєї фірми, щоб вона була красива, оформити. Оце мені, наприклад, дуже подобається. Коли я йду, я думаю, як можна було так зробити, як можна так зготовити, як так можна пошити, як так можна оформити красиво. А не подобається, то тут, звичайно, легше питати, що не подобається, так? Тому що так от. Дуже багато. Це якраз друге нарікали, так. Що не подобається. Тут не хотілося б це все піднімати, але ви розумієте, з кожним роком накопичується все більше проблем. Все більше. Накопичуються ті проблеми, накопичуються. І проблеми там безробіття, бездоріжжя. Безвідповідальність влади, безвідповідальність людей, тобто байдужість. Все на Б, бачите, так от, без. Одночасно зразу це вирішити неможливо. Тут, напевно, що я вже думала над цим питанням. Знаєте, мають прийти. Це якраз третє питання, так. Це якраз те, як ви пропонуєте вийти з цього. Так. Вирішити кризу совісті, так? Це моє переконання. Я вважаю, що в нас нема кризи. У нас перша криза, це перша криза, криза совісті. Коли ми зможемо зробити революцію в своїй свідомості, так? Коли ми зможемо там себе самообмежувати, так? Де в чому, чи в розмовах, чи в ділах, чи в інших таких моментах, коли ми зможемо вирішити питання страху, наших людей, тоді, звичайно, що це багато чого допоможе добитися якогось певного результату. А ще до влади, на даному етапі, я так коли думаю, все ж думаю, дійсно, як можна виправити, саме це мають прийти до влади, ентузіасти, які будуть на голому ентузіазму, так як колись піднімали Дніпрогес і БАМ, там ще допомагали заключені, да? Слава Богу, ще нема такої кількості заключених, вже починають там наверху сажати. І це просто на ентузіазмі, піднімати місто, на ентузіазмі. Тому що то, до чого зараз вже доведено, то який знос страшенний, основних засобів, і будинки, і дороги,
І, значить, абсолютно вже розвалене виробництво, такі, от, які в нас були великі заводи і фабрики. Зараз це підняти, це дуже складно. Це мають бути ентузіасти, фанатики. От які дійсно прийшли, і от вони ідуть, і вони бачать, виробляють стратегію, думають, в них є совість, і вони хочуть, бо вони мають своїх дітей і хочуть жити в цьому місці. От я тільки поки що це бачу. Безкорисно, безсеребрники, ну от в такому сенсі. Де таких знайти, не знаю. Ну, сподіваюся, що якщо не наше покоління, то бодай покоління, яке вже народилося за часів незалежності, воно інші погляди має. Можливо, вони вже будуть по-іншому. Ну, хотілося б, щоб по-іншому трошки змінилася ситуація. Я ж працюю з молоддю. Знаєте, вона ще не спорчена, значить, я з ними спілкуюся, і мені дуже подобається, коли вони ще. В них є надії, в них є бажання, в них є ентузіазм, в них є, ну от вони думають, хоча вони знають, які є проблеми. Вони все ж бачать прекрасно, чують вдома, як розказують, яка що в нас відбувається. Але я ще бачу матеріал, так би мовити. Знаєте, я ще бачу, що ну, є потенціал, тільки це треба, знаєте, щоб попало в хороші руки, щоб хтось з того щось ліпив, розумієте, щоб. Не руйнував, так. Це те саме, що я, до речі, теж маю сина і також за це дуже переживаю, тому що я бачу, що це зовсім інше мислення і готовність до чогось, так, а дуже обломують. Так, бо такі от, так, розчаровують. Діти розчаровуються. І, ну, поки що ще, я от бачу, от, ну, ще вогонь говорить. Так, ще вогонь говорить, так. От якраз Сергій Гаркус вас хоче уточнити, чому правду в міській раді наважується говорити лише ця жінка, у чоловіків бракує здорового глузду чи сміливості? Ну, це якраз от я тут от ще маю питання, це таке хороше питання, да? Здорового глузду чи сміливості. Ну, от закликаю. Хлопці, ну невже там немає ні в кого у вас совісті? Ну невже, ну от трошки хоч якось підтримайте. Хоча ті заяви в міській раді, що я робила, завжди в принципі підтримували. От звернення мої, так, ну, я маю увазі на сесії, так? От коли є колегіальна сесія, так, депутатське звернення, от, наприклад, там на рахунок оперативу, я кажу, підтримайте, на рахунок, тобто тут є таке певне розуміння, якщо нема команди ні, так? От, чіткої, так? От, як в випадку з гаражами. Ні, і все, значить, не можна тим людям дати. І хоч вибитися об стінку, хоча вони таке право мають. Ну от на рахунок того, щоб говорити правду, ну прошу, говорю, взиваю. Це поки що така моя позиція. Схаменути і, значить, Помогти оглянутися. Хотілося тут багато дуже питань. Так. Ми спробуємо лаконічно, так, щоб не залишити нікого без відповіді. О, маєте ви шанувальника, такого активного шанувальника, який купу питань надіслав з Нікон Славко. От, перше, що звукає цікавить, це те. Ким були ваші діти, прадіди, бабусі, прабабусі, як ви ставитесь до комуністичної партії? А це вже витікаюче звідси запитання, чому не взяли участь у позачерговій сесії, на якій міська рада вкотре забороняла в місті тут використовувати символіку. Так, я бачила ці питання. Ну, це питання, знаєте, так, це питання моєї мами. Я кажу вам, тут хто цікавиться, моїми дідусями і прадідусями. Звичайно, що хотілося б, щоб я бачила цю людину, так? Бо воно так анонімно. Я дуже пишаюся своїми і дідами, і прадідами, і бабусями, і прабабусями. Ну, таке от, знаєте, є в нас така галицька, знаєте, от, що от ми патріоти, в нас такі всі. Так, да, в мене теж в сім'ї по маминій лінії. Прадід він війшов в історію, це Миколаївський район, Львівська область, коли він фактично, він був членом товариства
просвіти. І він був такою головою кооперації. Тобто, коли відходили росіяни, знаєте, більшовики, вони зібрали тоді таку, можна сказати, еліту району. Ну, він не знав, куди він йде. Але їх просто вивезли до лісу і розстріляли. Тепер там є в нас в районі музей, його згадують, потім його там поховали в нас в селі. Тобто є, ну, є така, є, це і трагедія одночасно, тому що вже в моїй бабці тоді все пішло, це знімали черепицю, розкукулювали тоді, так би ми, ну, так говорилося. А це просто людина, ну, от як сьогоднішній бізнесмен, так? От він мав таке. Таку волю, таку силу, зміну вкладку в кооператив. Да. І тоді зібрали директора школи, зібралися там суддя, лісничий, і от він, голова кооперативу, і от їх просто вивезли, це було 12 чоловік. Ну, це все рівно там знали справду з лісу, просто так. От. Ну, це по маминій лінії. Ну, вже бабця там потім вже пішла на доля зовсім вже. Переіначилися, вона вже не могла вчитися так, як має бути, пішли вже до колгоспу. Одним словом, там вже і тільки рятувало те, що не вивезли Сибір, що моя баба вийшла заміж перший раз, її чоловіка вбили на війні, він пішов, одразу вона вийшла заміж, його призвали до радянської армії. І це тільки рятувало, що не вивезли до Сибіру. По батьковій лінії, бо мама в мене з Львівщини, а батько, як я кажу, мама з Прикарпаття, а батько з Закарпаття. Так? Мій покійний батько був військовослужбовець, і тому я народжена на Львівщині, але приїжджала туди тільки на канікули, або жили ми в Білорусі. І наскільки можна судити про патріотизм моїх батьків, що ми зберегли мову іменно в Білорусі. Я в Білорусі говорила вдома по-українськи. До мене приходили мої дівчатки, з якими я там спілкуюся, однокласники, просили, скажи щось по-українськи. Тобто виросла я встановленнями, я, так би мовити, не маю такого ментальності іменно тернопільської чи львівської, трошки щось от залишилося від ментальності білоруської. Ну, а по батьковій лінії, батько мій з Хуста, там вже мій дідо був голови сільської ради, і він фактично пішов з тої посади через те, що він не хотів вступати в комуністичну партію. Uh-huh. Фактично тільки оце таке було. Він був дуже віруюча людина, такий господар. Ну, словом, я не маю що скривати в своїй біографії абсолютно. Та Славко не там якраз ота про той скелетка в шафі. О той скелет, що міська рада заборонила. Ви що ти тут вітала обняту собою, то ви на сесії не були. Так. Чому я не була? Я вважаю оцю всю ситуацію, яка в нас відбувається. Я не хотіла піддаватися на цей роздрат, бо це я вважаю, що це провокація. На це вже давно треба. Зі скількома людьми я спілкувалася, вони не розуміють, що відбувається. Чому в нас 9 травня перетворилося в якесь шоу, якийсь фарс, ну, я не можу по-іншому назвати, тому що це якась шайка з прапорами, яка провокує, кого вони тут хочуть налякати в Тернополі, чим вони хочуть нас тут здивувати. І чому свобода йде на ці провокації? Мені здається, що найбільше покарання для от іменно цього прапору і цієї комуністичної партії – це забвіння, російське слово. Це не звертати на це увагу. Дивіться, скільки було уваги, скільки було честі тим людям з прапора. Це ж була і міліція, і телебачення, це ж і всі депутати. І де ж вони, коли людей землі забирають? Коли в людей порушують їхні права? Для чого? Для чого? З ким боротися? Я не бачу. Я маю боротися з прапором. Так під нашим прапором українським теж дивіться, що відбувається. Геноцид пенсіонерів. І молодь немає нашого майбутнього, і мізерні зарплати. Люди виїжджають за кордон, тому що не бачать свого існування тут в Україні. Тож можна перечислити масу вже сьогоднішні, які відбуваються сьогодні під нашим прапором. Тобто не наш прапор зараз тепер не забороняти, чи є? А геноцид пенсіонерів у нас є. Ви подивіться, наш пенсіонер не може вижити на цю пенсію. Це геноцид. Геноцид – це те, коли людина поставлена в умови такі, де вона не може нормально вижити, нормально жити, нормально купити собі ліки, нормально. А в нас це є геноцид.
Складно. Тільки ця історія ще потім це пояснив. От по-іншому так можуть оцінити прилежні покоління. Наступне питання від Славка. Чи ви критикуєте Наталі Свободу? А щось хороше ви бачите в їхній роботі? Не всі ж крадуть землю дерибані. Звичайно, що не всі. Звичайно, що не всі. Я знаю депутатів дуже багатьох, от зі мною на комісії є депутати. Вони для своїх округів стараються, вони там роблять дороги, приймають, там вислуховують їхні заяви. Но в сесійній залі, це вже, розумієте, це вони попадають, як я називаю, під поганий вплив. Розумієте, вони по одиночці, так. От він на своєму окрузі, він старається, він там щось робить. Но в сесійній залі чомусь приймаються такі рішення, про які я кричу, і ніхто мене не чує чомусь. Про які я говорю, от не давайте туди, не робіть цього. Тому що оцей самий гаражний кооператив, як з тими людьми поводяться, я вам просто не можу передати. Я вам просто не можу того хамського відношення передати, як з людьми. І причому це люди от, говорять, Наталя Іванівна, я каже, от говорить мені член кооперативу, я каже, був на помаранчевій революції, я каже, потратив $500, мій друг потратив $1000, вже покійний, каже, попав в аварію. А тепер з мене роблять шахрая. З мене роблять шахрая, то я бачу, як це робить, я бачу, як це відбувається, я, тому що я ходжу з ними, я проти такого. Я таке дуже обурена таке відношення, що з них роблять шахраї. Бо я бачу, що це нормальні люди. Колись такі гаражі давали в 90-х роках. Це було нормально. Це та сама історія, там з городами забрали, так? А тут кажуть, не переживайте, ми вам, значить, ми не забираємо ваші гаражі, але ми вже міняємо цільове спрямування землі на землю житлової і громадської забудови. Але ми вже робимо звернення до міліції і СБУ, хай вона перевіряє ваш кооператив. Але ви нам вірте, бо ми вам хочемо добра. Але ми вас виганяємо з комісії, але ми вас створює новий кооператив для того, щоб ви тільки не могли зі своїм кооперативом там самоврядувати. Це має бути право на власність, право на самоврядування. Що виходить, якщо ти вже без папірчика, так, от тут люди в радгоспі працювали, не мають папірчика. Ті люди построїли гараж, не мають папірчика. То вже, значить, ми не люди, виходить. Ми вже не люди, бо ми не маємо папірчика. А де ж та влада? Де ж та влада, яка минулих років за кожного обіженого ходила і кричала, що дивіться, злочинна влада ображає. Тут 1500 власників. Це 1500 тільки власників, а ще в них є сім'ї, ви розумієте? Де ви? Де ви? Чому ви їх лишили? Чому ви їм не можете дати тих земель? Я того не розумію. Ну добре, у нас ще є такі запитання, якщо треба буде конкретизувати, то ми ще до цього повернемося. Славка також цікавить, чи часто пропонуєте, що треба зробити і куди витратити кошти? Тобто чи вносите якийсь запит, так? А чи могли б запропонувати, звідки взяти ці гроші? Тобто які кроки слід здійснити, щоб збільшити бюджет міський? Ну, ви знаєте, це моє питання, знаєте, тому що я ж працюю на кафедрі фінансів, у нас там, ми якби зібралися, то ми б, всі наші викладачі, ми б зробили, і як поповнити бюджет, це є маса варіантів. Хоча я знаю прекрасну ситуацію з бюджетом, я знаю, якою сумою коштів може розпоряджатися безпосередньо, які є власні доходи в розпорядженні міської ради. Ну, невеликі, зразу вам скажу, це близько 17-18% від бюджету, це є власних доходів, які формуються за рахунок єдиного податку, за рахунок плати за землю, за рахунок коштів від приватизації, від продажу землі. Оці кошти, якраз ті кошти, якими місцева влада може розпоряджатися і використовувати на потреби міста, таке, як на ремонт доріг, на житловий фонд, на прибудинкові території. Оце ми володіємо тою ситуацією, ми знаємо як. Але мене обурює інше питання. То доходи одне. Де видатки? Де видатки? Я минулого року добивалася ремонту дороги в Кутківцях. Ми ходили з виборцями на прийом, робили звернення, добилися. Слава Богу, тому що в Кутківцях там дуже складно з дорогами. Взагалі складний дуже округ. Що Пронякін, що Кутківці, ну ми вже виходимо із хоча б із такої, знаєте, ну. Пріоритети, там, де поставити, де школа, да, цю зробити вулицю, де церква,
Тобто, де громадський транспорт їздить. Ну, ми добилися 800 тисяч гривень на дороги Тернопільську. Я просила, позвоніть мені, коли ви будете приїжджати. Мені ніхто не позвонив. Мені сказали вже люди з Кутківець, кажуть, наше ж саме таке щось непонятне робить, ми не можемо зрозуміти, що. Чи то ремонт, чи то щось таке. Думаю, може, готуються до ремонту. Потім вже вияснилося, що це був ремонт. Це був ремонт. Де ти, я потім спеціально чекала, вже, бо це робилося в жовтні місяці, знаєте, потім вже випав сніг, і я вже чекала, от коли зійде сніг, щоб подивитися, де там та дорога. І я говорила на комісії, депутата. Я говорила на комісії, причому поремонтували ту дорогу, яка не була такою вже необхідною. Розумієте, вона вже знову. Ходили люди там, просили зовсім інші дороги. Ну, добре, ми вже виділили, ми думаємо, слава Богу, капітальний ремонт, хай вже буде вулиця Тернопільська. Я не знаю. Зробили біля приватного будинку тротуар і все, кусочок такий. Так що от за це треба дивитися, а з іншого боку... Якщо відповіді надають депутату, то взагалі про що... Ви розумієте, це треба контролювати. Це треба контролювати. От сам мер говорить, от якщо ви побачите ці випадки, чи ви почуєте такі випадки такого розкрадання, так у вас же сила партії. Робіть контроль, громадський контроль, закликайте людей. Я думаю, що знайдуться добровольці, які будуть контролювати, як витрачається, скільки приїхало машин асфальту, скільки приїхало тракторів, скільки прийшло працівників. Розумієте, у нас таке враження, от я от деколи дивлюся на мера, думаю, ну таке от ніби в Лос-Анджелес прийшов мер. Не в Тернопіль розвалений, розбитий. Що треба захочувати брати резинові чоботи і йти туди, значить, де ремонт дороги, да, асфальту, і дивитися, що ви там робите, хлопці. А ні, от його возять, його, значить, він по фестивалях, по набережних ходить, а того всього цього не касається. Його треба машину йому віддільно, пішки, закатавши треба рукава, резинові чоботи, чи там які, ну я вже так, знаєте, утрірую ситуацію. Але я вважаю, що от тільки так треба йти вперед, дивитися, що робиться в місті. Що робиться в місті, де, я прийшла на комісії, кажу, поїдьте, подивіться, де та дорога. Ну, ми з тим також стикаємося. В нас бувають такі речі, що ми, наприклад, щось... Не можете проконтролювати. Але справа в тому, що ми повідомляємо, наприклад, про той факт, і виходить так, що люди, які б мали цим опікуватись, навіть про це не знають, розумієте? Вони не знають, що там є ями на тій дорозі, вони не знають, що там треба піти і подивитися. Ну, от бачите. Ну, от про що я і говорю? Ми також часто з цим стикаємося. Ви мене розумієте в цьому питанні. От наступний читач у нас «Смакове правда», це теж постійний читач. Дякую за запитання. Теж кілька запитань. Чи погоджуєтеся ви з тим, що забудова Тернополя будинками зараз оце? Це тимчасова стабілізація заробітчанами економіки міста, оскільки в майбутньому ці будинки не будуть давати доходу місту. Ну, бачите, отут от якраз я постараюсь на ці всі три питання відповісти, бо я так бачила, що я хочу по цьому питанню сказати. Ви знаєте, наші заробітчани теж в деякій мірі змінюють нашу психологію, наше життя. Чому психологію? От чому поїхали люди заробляти гроші? Була потреба в будинку, в освіті, одягнулися, обулися, побудували свій будинок, зробили свій євроремонт, зробили своє подвір'я. І що? А далі вже думають. Далі вже вони думають, як жити в цьому місці. Тобто тут вже моя хата з краю вже не спрацьовує оця така психологія. Так? Треба, тобто вони вже починають думати, як йти далі. Що вже недостатньо, кажуть, жити на острові щастя, в морі нещастя. Що треба щось... ти виходиш на вулицю свого прекрасного теплого містечка, а тебе там обдурили, там в тебе вимагають, тобі не можуть тут дати спокійно працювати, там ти не можеш нормально проїхати. Тобто тут вже, звичайно, що заробітчани допомагають відбудовувати місто, допомагають, там, вкладають інвестиції в економіку, але хай ще вкладають нормальних людей. Розумієте? Хай ще вкладають, допомагають людям, які будуть в цьому місці будувати, щось робити, розумієте? Тому що недостатньо от жити в цьому обмеженому колі, цього недостатньо. Одні все рівно рано чи пізно повернуться, одні
втратять надію і захочуть жити вже за кордоном і бахнуть рукою на свою країну. Хоча я переконана, що більшість з них все рівно будуть дожити за країну. Наступне питання – це продовження. Чи погоджуєтеся ви з тим, що захоплені землі і подальша забудова будинки на місці теплиць – це йдеться про Зеленбуд, так? У районі парку національного відродження. Це є злочин. Адже в тих теплицях можна було вирощувати цитруси, багато з того, що привозять за кордону. Тобто щось робити для того, щоб поповнювати бюджет міста? Звичайно, щось робити. Я вам говорила, що єдиний податок – оренда – це є якраз власне надходження місцевого бюджету. І коли мені говорить один підприємець, який вже каже, я 10 років мав в оренді землю, а тепер мені не підписують оренду. От просто не підписують. Тобто, ну це вже, я вважаю, це корупція. Да? От якщо ви 10 років чесно сплачували податки, оренду, так? І тут раз вам не продовжують. Ну то що, це називається, ми підтримуємо свого підприємця, ми підтримуємо свій малий бізнес. Ну от є такі скарги, да, от є до мене багато таких, розказують мені люди, що з ними роблять. І це та сама історія, і що про теплиці, що як можна руйнувати робочі місця. Яке я бачу майбутнє Тернополя без власного виробництва. Так. Ну от це, про що я говорила, про заробітчан, які вже досягнули певного, побудували свої будинки, побудували, а тепер треба ще й будувати економіку міста, будувати і підтримувати молодь, підтримувати, просвіщати молодь, допомагати людям іти, допомагати простим людям. Це таке моє бачення. Власне виробництво дуже складно зараз створити робоче місце, це дуже дорого для держави. Ентузіазм, пам'ятаєте, що так, ми вже про це говорили. Наступний читач у нас Андрій. Андрій, пані Наталі, скільки... О, це ж таке запитання, так? Це дуже хороше запитання, тому що... Чи згодні ви з тим, що жінки йдуть у політику через незадоволеність власним сексуальним життям? Так, ну я хочу вам сказати, що це і жарт, але в кожному жарті, знаєте, є доля правди. Тому що тут от доля правди в якому сенсі? Що видно, Андрій просто озвучив думку чоловіків, більшості таких чоловіків, які про таке думають, що от якщо жінка пішла десь чи в політику, чи займається якимись такими громадськими справами, чи бізнес навіть пішла, то вже значить не щось значить з нею не так, щось з нею не то. Це значить, розумієте, такий тип мислення, що якщо на російську мову перевести, бо інколи не можу знайти підходящого, якщо баб'я дорога від печі до порога, так, кажуть росіяни. От це саме оце така зневага, навіть зверхність чоловіча. Хоча багато дуже прикладів в політиці жінок, які доказали чоловікам, що вони можуть багато чого зробити. А зрештою, якщо от в релігійному плані навіть говорити про роль жінки, то я вважаю, що жінка створена на допомогу Адаму. Там не сказано, може, і в політиці треба допомогти. Правда? Не тільки, що це заключається допомога Адамові в готовці їжі чи там прибирання, може, я так, а тепер більше я бачу, що в політиці потрібна жінка, тому що жінки, вони більш відповідальніші, вони думають про своє майбутнє покоління, про те, що теперішні чоловіки забули робити такі злочини, робити такі справи, це не думка про майбутнє. Жінка завжди вона буде думати про свою дитину, тому що їй треба жити в тій країні, дітям треба жити в тій країні. Якщо, от подивіться, в нас в парламенті більше чоловіків, у нас на посадах, хоча вчаться, тому що в мене студент, вчаться завжди краще дівчата. А чоловіки чому потім займають посади. От довели нашу країну, розумієте? А потім ще, так ви скажіть дякую, що жінки вже стали на ноги і вже почали боронити від вашого, так би мовити, безладдя. Мені, знаєте, дуже сподобалося, це ж була річниця, втечер. І дуже гарні слова пролунали. Якщо ви хочете щось озвучити, то попросіть про це чоловіка. А якщо ви хочете, щоб це було реалізовано, попросіть про це жінку.
А ще теж я вас доповню теж думкою Тетчер, я теж слухала, що вона казала, що якщо якісь речі говорить чоловік, то це о, молодець. Якщо жінка, то о, стерва. Розумієте, от це теж в неї були проблеми. Але ви бачите, виходять жінки, і напевно, що може це якась така тенденція буде. Я вас сподіваюся, тому що пояснюю вам, дивіться. Більшість чоловіків поки що чоловік ослаб, а Адам ослаб наш. Тому нам треба допомагати, і то конкретно. Добре. Наступний читач, він не назвався, правда, написав, що він житель Путківців, і хотів почути від вас, що саме ви зробили для путківців. Чи є якісь дитячі майданчики, чи ви розібралися з питанням цвинтаря? То що зробили саме для своїх випусків? Так, з путківцями. Взагалі, Кутківці починалися з того, от моя депутатська діяльність почалася з того, що почали закривати в Кутківцях школу і пронятися школу. Тоді я була на зборах в школі, тоді, значить, і мене запросили, люди почали захищати школу, самі вчителі зібрали там такий концерт, запросили масу людей, тобто били на сколок, щоб не можна. Я взагалі не розумію, як можна було. Я тоді і говорила з моєю, кажу, як ви можете, хоча там всі віднікувалися, але таке було. Таке було, робилося одне, говорилося одне, робилося і ще інше. І в Кутківцях я знаю про ситуацію з школою. Я, можна сказати, приймаю активну участь і курірую із ініціативною групою людей, тому що там і нас було більше 800 підписів, ми зверталися і до міської ради, і з міської ради я ініціювала звернення і до Верховної, і до прем'єр-міністра, міська рада безпосередньо зверталася. Ходили ми з батьками і в обласну раду, і до заступника Хоптяна, і зверталися люди і до прем'єр-міністра, і до президента України. Це питання поставлено на контроль, це питання поки що ще не вирішене. Нам є відповідь з обласної адміністрації, що в 2014 році, можливо, щось, не знаю, чи це чергова обіцянка, чи дійсно, можливо, щось таке зрушиться. Але ще хочеться, щоб і міська влада щось теж, розумієте? Якийсь там мільйончик підкинула, на ту школу звернула увагу. Наразі її, я знаю, тільки ви зробили. Але, ви знаєте, серйозно, хоча б ми добилися того, щоб охороняли цю школу. Бо таке, по тій школі, це, звичайно, це одна з моїх мрій великих. Я не боюся озвучувати, що я кожен раз проїжджаю мимо тої школи, мимо тої будови, і мене болить. Я бачу, прекрасно, я бачу там місце, я бачу, яка це сучасна школа, які там навіть басейн там передбачені, ви розумієте? А зважаючи на те, що там мікрорайон постійно розширяється, будинки, от зараз два будинки будуються, ще там межі вони збираються, писав, говорив, що будуть збирати громадські слухання і встановлювати водогін проведений. І, одне словом, місце прекрасне, самий західний район красивий і без школи, ви розумієте? Тому що ця школа, вона, вважає, що існуюча, вона десь на 100 чимось чоловік розрахована, а потреба є, ми підрахували в дітях шкільного віку біля 800. Представте собі, що відбувається. Сподіваюся, вирішиться це питання, мусимо трошечки лаконічніше відповідати, щоб ми встигли. От пана Петра цікавить, чи знаєте ви, пані Наталю, чого боїться найбільше наш мер? Не знаю, я вже говорила, може боїться закатати рукава і діти чоботи і йти в народ. Тому що зараз іншого виходу я не бачу, як іти, то все розгрібати. Що він конкретно боїться? Треба гріха боятися, на мою думку. Якщо поговорити на рахунок релігії. Але чи він боїться того гріха, то вже не мені судити. Наступне запитання, не знаю, чи той самий Андрій, чи інший, але запитання знову Андрій. Угу. Скільки ви хотіли до чоловіків? Це просто не самий Андрій. У мене ж є в моєму гаражі два чоловіка. Син і мій чоловік.
Андрій, це він на ту саму тематику, так? На рахунок, що хоче він сверхчоловік, mm-hmm. так? От він тільки гордий вже тим, що він чоловік. Ну, нехай. Оце так. Наступне запитання стосується тієї ж теми, яку ми вже обговорювали. Секунду, техніка не так швидко спрацьовує, як нам би хотілося. Наскільки я розумію, там йдеться про 9 травня, то є саме Богослав. Фактично. Так, ми трошки аргументували, що це боротьба з минулим. Це боротьба з минулим, а треба боротися з сьогоднішніми проблемами. Це Олександра, так. Олександра ставила запитання. Так. Це так, напевно, він подумав, що його запитання абертні не висвітлилося, що вже він знову запитує про ваших предків, але ми вже про це трошки говорили, тому не будемо спинятися. Крім того, Славко ще цікавиться, як реагують ваші колеги по фракції Мензії Лило, так, не зляться, коли ви виступаєте проти Надова, адже їхні бізнеси дуже залежні від дружби. Ну, я читала це питання. І трошки там прокоментувала, що ну, у фракції я маю повну свободу і слова, і дій. Мені ніхто не заважає. Mm-hmm. Я можу висловлювати, які там в мене є. Тим більше я депутат-мажоритарник. Вони всі пішли по партійним спискам. Я маю, я думаю, що вони розуміють мою відповідальність перед людьми, з якими я живу в одному окрузі. І мені треба з тими людьми жити, я стикаюся кожен день, я бачу, спілкуюся з ними, говорю. Тобто тут в мене нема проблем. Наступний читач чи читачка, ну, нік фірма. Угу. Чому всі політики, потрапляючи до влади, зрештою роблять одне і те ж, крадуть, обманюють, усувають корисні для себе закони і таке інше. Невже політика дійсно таки маріонетка, скажіть правду. У вас така сама кандидатка? Я вже говорила, і не раз серед знайомих ми спілкуємося, я говорю, ну яка політика потрібна на рівні міста? Ну яка? Ну яка на місці треба політика? Це господарка. Ви, значить, що вирішуєте? Чи ремонтувати водогін, якщо прорвало водогін? Чи ви вирішуєте будувати фонтан? От це аналогічна ситуація. Ви вирішуєте, керуєтеся принципом здорового глузду, доцільності, потреби, яка є на даний час. Тобто, чи будувати фонтан, чи будувати водогін. Звичайно, що тут політику робить фактично недолугі господарі. Я завжди люблю розказувати цей анекдот, який коли в колгоспі збираються збори, є два питання на порядок денний. Перше питання – це будівництво сараю, а друге питання – це будівництво комунізму. І от виступає людина і говорить, так, перше питання – будівництво сараю. У нас немає цвяхів і дошок, значить переходимо до будівництва комунізму. От так і в нас, напевно, що виходить. От ми там от, не знаємо, як це зробити, причому ще й не радимося ні з ким, і не вчимося нікого, і не хочемо нікого слухати, так? Але ми вже будуємо комунізм. Ну, а на рівні міста це є господарка, це, і тут треба просто господарювати, і треба прибирати дороги, чистити. Мені це двірник. От якщо скорочено сказати, це є двірник. Він має дбати про чистоту, наскільки можливо. Я розумію, що зараз ситуація в нас дуже складна, складніша ситуація, і ще й усугубляють ще більше. Розумієте, і з технікою, і з бюджетом, і з казначейством, і ще з політичними там наверху такими моментами. Тут зліва Україна. Так, в цій ситуації. Але розумієте, нам вони зверху ті їх, бо не нам жаліються, а нам вже жалітися ну, нема кому виходить. Розумієте? От приїжджають депутати, жаліються, вони до нас там це, да? От, а ми їх слухаємо, да, а от вони нас тут. І от що ми можемо зробити? Вже все, нема кому далі. Ми вже не маємо кому жалітися.
Пані Наталі, далі запитує читач, який не назвався, чому саме ви стали замість гаражного кооперативу? Адже там є теж свій депутат. Поясніть, чому проблема, чого хочуть люди і чого влада. Ну, частково ви... Так, частково я вже пояснювала про це. І тут вже і стали на захист, бачу наступний коментар з кооперативу «Аляска». Вони вже тут там пояснили цю ситуацію, яка у них відбувалася. Ви розумієте, коли ті люди, коли я побачила цих людей, і я побачила, яке відношення, я була просто шокована. Я така була обурена, мене це настільки зачепило, хоч там є і свій депутат, я розумію. І я їх просила, кажу, він може теж бути обдурений, тому що йому дали навіть таку відповідь, він показував, що він робив звернення, йому дали відповідь, що значить, там інакшого шляху немає, тільки от через Тернопіль буде нове замовлення, тільки такий шлях і все, і ви нічого не можете зробити, оце єдиний законний шлях, все. Це йому таку дали відповідь. Я вважаю, що він міг бути теж обманутий, хоча люди дуже були озлоблені, оскільки він не став на захист їхніх інтересів. А вже остання комісія тут трошки мене і так теж зачепила, він щось став проти. Тобто тут треба було взагалі вже займати, мені здається, як на мій погляд, нейтральну позицію. От тут в тебе партія, да, тут в тебе твій округ. Ну хоча б вже займай нейтралітет ця ситуація, тому що цього депутата фактично підставили свої ж на цьому окрузі. От в мене така думка. Вони мали подумати, як цей депутат може потім перед своїми виборцями пояснювати цю ситуацію. Але що стосується кооперативу, то хлопці сказали, що до останнього патрона будуть стояти. Ви розумієте? Оце мене надихає. Я сказала цим людям, кажу, якщо у вас 1500 людей, і ви не можете, це мінімум, я вважаю, 1500, і ви не можете добитися правди, то що вже казати одному, двом, десятьом людям ходити і вбивати, то вже тоді абсолютно ми вже нічого не зможемо добитися в цьому місці. Тому я, то якраз та ситуація, коли тернополяни мають консолідуватися, коли вони мають вірити, наприклад, свої ініціативні групи, щоб їх не розколювали, щоб інші тернополяни підтримували, які теж стикнулися з такою несправедливістю, щоб в нас була солідарність. От візьміть в нас, як за кордоном, в нас є в людей проблема, виходить вся вулиця, виходить все місто, виходять і допомагають вирішити, тому що це питання вже, якщо ви не хочете постояти за своє, ви не стоїте ні за партію, ні за лідера, ні за якісь там інтереси, ви стоїте за своє. Якщо ви будете байдужі до свого, ну то вибачте, якщо ви будете сидіти на дивані, думати, що хтось там вам вирішить цю ситуацію, ні, ніхто вам не вирішить. Вас заберуть, ви сидіть розчаровані собі вдома, на дивані, і кажіть, який я розчарований, ну тільки вже будете без гаража сидіти, розумієте? А там далі, от в місті, в Києві, то вже і хату, і хати, квартири відбирати починають, ви знаєте ці ситуації. Тобто, ну, не хочеться, звичайно, що от вже беруть і забирають, але я бачу, що там ділося нечисто, я бачу, яке відношення, я бачу, який фальсифікат, я бачу, які відбувається просто залякування, і неповага абсолютно, тому що там серед тих гаражників дуже багато є заслужених людей, пенсіонерів, інвалідів, люди, які пропрацювали там масово, вони що, не заробили цього гаража? От поясніть мені. Це знала історія, забрати бідних, віддати багатим. От у нас такий тепер лозунг. Розумієте, це Ленін наоборот. Добре, пані Наталю, цікавиться, очевидно, Анатолій, так? Чому не ремонтують до прийнятлення в Кутківцях? Дещо по чому їздять вже тепер до мікрорайону? Це точно не можна назвати дорогу. Це точно не можна назвати дорогу. Це, от, що стосується Пронятина, це я сам, я фактично йшла з якою метою депутата. Я не йшла, от там мені закидають, що мені там якісь землі треба, чи ще, от я прийду тут, що там писали, що ви всі говорите одне, а потім обманюєте, обдурюєте. Я йшла з звичайною простою метою – покращити добробут свого
свого мікрорайону, своїх людей, навколишня, тому що ми там боролися ще, як ще перед тим, я навіть не збиралася йти в депутати, а так сталося, ви розумієте, це воно, якщо от є це в людині, воно її несе. От воно несе, ти не можеш пройти мимо оголошення, яке говорить, збираєтеся, там треба щось зробити. Так? Ти не можеш там залишитися байдужим, що от треба, давайте будемо то робити, так? Давайте будемо то. І от воно так тягне, і ти вже все, ти вже працюєш в цьому напрямку, ти вже йдеш і чогось добиваєшся. І так само з тою дорогою, з перших кроків, як я стала депутатом, це постійні звернення. Це в перший рік мені казали, що немає коштів, почекайте, ми, значить, як тільки, так зразу. Другий рік це вже почалися активніші дії, я вже почала ходити на комісії, виступати на сесії. От, що хочу я позитивно відмітити, то що в нас було до того дуже стояло гостре питання з маршрутками. Оце у нас зараз бездоганно. Начальник управління транспорту працює прекрасно. От в тому відношенні він знає, що я за цим слідкую, він знає, що там, якщо нема маршрутки, то він вже знає. От з тим, слава Богу, ми... Тобто є начальник управління. Є, але немає чим їздити. Так, але нема по чому їздити, ви розумієте? Ну нема по чому, то просто жах. І от ми з людьми приходили на сесію, там є фотографія вище. І добивалися, і просили, і вже б навіть заяви були, от мені навіть мої виборці говорять, Наталя, ну то як, то вже ж по радіо говорив, що буде ремонтувати дорогу, і по телевізору, по ТВ4 говорив, що буде ремонтувати дорогу, чого ж нічого не робиться? Нарешті, от вже після того, як там от люди прийшли на сесію, до нас приїхав мер, і перед тим до нас привезли здертий асфальт, там з тої вулиці, знаєте, Львівської, так вкрили, знаєте, де-не-де. І от я з ним пройшлася тою дорогою від зупинки до кінця. І от що мене найбільше, ви розумієте, можливо, це емоції, а можливо, і з іншої сторони, це дуже багато про що говорить. У нас був двірник. У нас був двірник, ще щерба нам дав двірника, нам звернення було, не було проблем. Нам дали півставки двірника, тому що є громадські зупинки, які треба прибрати. Ну, я не можу так застеляти, чи якось депутат має прибирати, чи щось. Тому що люди, кожен має свій двір, кожен має, ну що, як він може прибирати. Це півставки, ну, хоч ми вже згідні були на 0,25 ставки. І от іде мер, я йому говорю, нас скоротили півставки двірника. А він мені відповідає, вам що, приїхати позамітати? Це відповідь. Це відповідь мера депутату на те, що нас скоротили двірника, розумієте, оптимізували. А то, що він потім купив машину за 200 чимось тисяч гривень, там нас оптимізували педіатра півставки в нашому окрузі і двірника. А скільки можна було двірників і педіатрів за 200 тисяч, скільки могло бути? Нам що, нема на чому їздити в парку міської ради? Чи всіх начальників треба просити? От, ну, я вам говорю, в Лос-Анджелес. Ну, сподіваємося, що не буде в такому ще місті якраз. Так. Оце, а дорога Пронятині це страшне. А це, до речі, наступний читач якраз, який не назвався, він от запитує вас, чи не пропало у вас бажання балотуватися в депутати міської ради на другий період. Ви знаєте, пропало. Чесно вам скажу, в мене навіть були такі хвилини, що я казала, все. Я в мене був першим депутатом в Тернополі, який складе повноваження. Ви розумієте, в мене от просто було таке, от, був такий період, що я кажу, я не хочу, чи я не можу. Але ви розумієте, це емоції, це пережиття. І потім настає день, і ти думаєш, ну як я можу це лишити? Ну, це все-таки треба йти якось далі, треба пережити це, треба значить, ну, одним словом, то, що все зараз відбувається, це мене породила та вся ситуація і ті всі проблеми. То, що ви бачите, коли от якраз наступний читач Тарас. Ну, очевидно, він знає, що ваш і вільний час є. От. Запитую, що ви робите? Є вільний час. Є в мене вільний час. Стараюся, ну що я люблю? Почитати люблю.
Ходжу я ще самодіяльність нашому будинку культури, хочу підтримувати це, розумієте, цього року, куди я тільки ще прийшла до, значить, так мовити, до міської ради, стала депутатом, то ми створили були вертеп дорослих чоловіків, створили вертеп, ми потім за ті кошти заполідовані поставили хрест пронятий, там відновили. А цього року у мене був вільний час, вже різдво, знаєте, канікули. Думаю, вже треба молодь ту нашу, оце, кажу, минулого року йому пропонували, кажу, давайте вертеп. Ні, ще ні. А цього року він ще, що там, мама, дай нам сценарій, поможи нам з костюмами. Я, значить, зразу, давай своїх хлопців, давайте з ними будемо ліпити вертеп. І довольні були. От це так, якщо є вільний час. Люблю, звичайно, що і сад свій люблю займатися часом. Якщо це, звичайно, що є вільний час, але його мало. Зараз все менше і менше залишається. А наступне запитання от від Толіка, такий нік. Вам подобається займатися політикою? Я ще так не займалася політикою, щоб я могла сказати, що я політик. Я пояснюю, це господарка, хочу там дорогу, хочу там школу, хочу там дитячу площадку, хочу. Це хіба політика? Це, якщо, знаєте, все це, коли немає бажання, напевно, що коли йде, так би мовити, я говорю про цю господарку, так? Якщо немає якогось контролю за цією господаркою, якщо ніхто її не контролює з боку влади, з боку, вірніше, народу, так? Ми ж є власниками нашої господарки, а ми наняли менеджерів, які зараз нею розпоряджаються. Якщо ми їх не будемо контролювати, то вони, звичайно, що тоді обманюють, там, розкрадають, дерибанять. І це потім називають політикою. Я не хочу такою, звичайно, що політикою займатися. Бачите, наступний читач теж не назвався, але він ж цікавий. Це чи ви продовжите і бачите себе десь вище? Питає, чи ви не збираєтесь балотуватися в обласну раду? Ні, не збираюся. Ні, я не хочу коментувати так багато про нашу обласну раду. Чомусь в неї вже другий термін, і там все якісь проблеми в цій обласній раді. Досі без бюджету вже? Так. Я думаю, що значить і без обласної ради ми пішли жити. Так виходить, що раз ми живемо без бюджету, який мала приймати обласна рада, значить можна пожити і без обласної ради. Так, наступний читач Віталій. Віталій, охарактеризуйте вашу ідеологію, спрямовану на захист рівних політичних, економічних, соціальних та інших прав жінок. Дякую. Бачите, тут вже такі більш, чи є в мене такі феміністичні погляди, так? Щодо за рівність жінки і чоловіка. Я не так, в тому сенсі не така радикальна, щоб зрівнюватися з чоловіком. Я не полізу робити дах на будинок, так? Тому що я жінка. Так? Це джерело не відрізняє від чоловіка. Є багато таких ознак, які я не можу зробити, так, як би зробив чоловік. В свою чергу і чоловік не може зробити того, що зробила жінка. Тобто я за такий, так би мовити, союз, підтримку, про яку я говорила, у всіх напрямках, в тому числі і в політиці. Тому що я бачу, що чоловікам нашим потрібна підтримка і потрібно допомагати в цьому напрямку нашій господарці. Ви вже виходите зі своїх будинків жінкам і господарювати в місті. Тому я жінок закликаю, підтримуйте, помагайте, будемо будувати наше місто, а там і Україну подивимося, збудуємо. Це так оптимістично. Добре. Наступний читач – патріот Тернополя. Це швидше комплімент вам, так? Очевидно, приємно, такі речі приємно. Так. Молодець, пані Наталя, не побоялися кинути виклик так звані непідторкані тернопільські свободи. Бачите. Є у вас підтримка. Так що, наступне запитання від Ігоря. Скажіть, хто підтримує вас з силових структур? І як ви оцінюєте вашу зустріч з першим заступником прокурора області, пане? Так, у нас була зустріч. Хто підтримує мене з силових структур? Звичайно, що генеральний
прокурор України, і голова СБУ України, і міністр внутрішніх справ, і всі, значить, всі мають стояти на захист інтересів людей. У нас Конституція гарантує великі права, і в мене нема користі мотивів. Я йду, стараюся, по крайній мірі. Звичайно, що це дуже складно, тому що от, ця ситуація, от деякі товариші по роботі мене питають, ну що ти себе так підставляєш? Чого ти так підставляєшся? Це невдячна, це дуже невдячна справа, тому що хто вміє, хто вже працював з людьми, хто знає, що це таке, то й розуміє, наскільки це складно і наскільки це невдячно. Тому що особливо ти не захищений від хамства. Особливо від хамства, від такого нерозуміння, від темноти, від недолугості. Тут ти просто без, розумієте, безоружний, безозброєний. Ну, а як я оцінюю зустріч з заступником прокурора області, це була зустріч, перша зустріч, це нас запросили і журналістів запросили, і запросили ініціативну групу гаражного кооперативу на зустріч про те, щоб обговорити питання. Це були міської ради представники, і тоді ми, значить, заявляли, це був якраз пан Апрес, він виступив за те, щоб вирішити вирвати цю ситуацію. І ми тоді звернулися до того, щоб розслідувати, і тоді Лендяк заступав, депутат, який допомагав, теж активно приймав участь в цьому, для того, щоб розібралися все-таки з ситуацією, все-таки де було щось сфальсифіковане і чому людям не дали право. Друга зустріч у нас була вже безпосередньо в прокуратурі обласній. Ми ходили, це раптом минулого тижня, і потім я читала і коментарі, і навіть на сайті «Тернопільський тиждень» було виставлено про те, що Тернопільська обласна прокуратура все-таки має намір скасувати рішення сесії першої і другої. Тобто він нам це заявив. Ми були, я і ще троє членів кооперативу, ми його засвідували. Ну, він у нас дуже лояльно віднісся, причому позаурочний час нас годився прийняти, тому що люди вже фактично йшли з питанням до нього, що перевірено і який є результат. Оскільки перед цим була така комісія жахлива, там їм зачитали, що і міліція там веде перевірку, а СБУ передали на міліцію. І от ми прийшли і нам він сказав такі обнадійливі речі про те, що власна прокуратура все-таки буде скасовувати ці рішення, коли буде це поданий позов до адміністративного суду. Ну, от вчора я ще про це не знала, і сьогодні мені мали сказати, ще не вияснили. Ну, сподіваємося, що все-таки, звичайно, що сила і закон все-таки будуть на стороні інтересів людей. І силові структури теж. В даному випадку. Оскільки тут, ви розумієте, це питання гаражів можна в законодавчому полі можна вирішити по-різному. І на користь міської ради, і на користь гаражу. Тут вже мають бути інтереси визначені, інтереси людей. А тут є інтерес. Тут дуже великі інтереси людей. Які інтереси міської ради, я не розумію. Чому би надати цим гаражникам теж право, навіть в оренду. Люди згідні платити оренду, кооператив згідні платити за те, щоб оренду плату і не давати людям, а передавати на Тернопільбудівний замовник, який звільнений від плати за землю, який вже має кучу земель на своєму. Тут якраз питання про те, як поповнити бюджет. Скільки гектарів вже передали Тернопільбудівний замовнику? А він звільнений від плати за землю. Його міська рада звільнила, щоб він не платив. Розумієте, от... Тобто є чітка схема? Це є схема, і причому цю схему настільки зловживають, настільки з такими масштабами, і на Тернопіль буде вести, ну це є корупція. І це є пряма корупція, про це треба прямо, чітко говорити, тому що це є схема узаконена, легальна, і люди це прекрасно розуміють, люди самі це прекрасно розуміють, люди вже свідомі, ми вже живемо в століття інтернету. Ми вже не такі забиті, не такі темні, до такої степені, як це думають,
що наша влада як це думає? Пані Наталю, ми вже вичерпали свій час фактично, буквально 2 хвилиночки у нас лишилося. У нас ще є кілька запитань. Або ми відповімо на них після ефіру, але не залишимо жодного без відповіді. Тут якраз, до речі, в продовження якраз теми гаражів, і гаражники також пишуть. Вони запитують, де повага до нас людей, чому люди, які пропрацювали на заводі, там сатурні, не мають права на узаконення. Ну, то це що, що я говорю. Це якраз те, що прозвучало від вас. І також є читачі, які назвався Віктором Годин, другий «Вперта правда», вони всі говорять про кришування, про якісь прозвучені схеми, які вони бачить. Тому, так, і я голосувала в даному випадку, коли ми передавали кошти на поповнення статутного капіталу комунального підприємства, ми голосуємо на поповнення статутного капіталу підприємства міськ автотранс, мені здається, я так, щоб я не помилилася, комунальне підприємство. А потім виясняється, що це комунальне підприємство купляє. Це я голосувала за те, щоб комунальне підприємство купило на міську раду машину. Так, машину для мера. Ну, де совість? Ну, це є обман, це хіба не обман? Це є обман, як можна це сприймати? Ну, не хотілося б на такій ноті закінчити. Не хотілося б, так. Щось би добренького. Щось побажаєте нашим читачам наостанок? Ну, звичайно, що більше оптимізму, менше розчарування. Все-таки я би хотіла сказати, щоб добитися, щоб побудувати Україну, потрібна не одна революція. Не одна. Ми нарікаємо, що от ми стояли на Майдані, не один раз треба стояти, і не два, і може навіть і не три. Треба стояти під міською радою, під обласною радою, треба стояти і вимагати поваги до себе, до своєї власності, до своєї сім'ї, до своєї роботи. І стояти за це, і це є наш Майдан, це тут наш Майдан. Вже хватить там мріяти якимись невідомими категоріями або високопарними мислити словами, а треба братися вже тут біля себе, треба брати на себе відповідальність. Не лише кинути бюлетень, я сижу вдома, мені депутат має все принести під мої двері, так? Під мою фіртку. А дійсно йти і виясняти, в чому там проблема, цікавитися, за що, що там сталося з тим гаражом, чому ті люди волають, чому? Тому що завтра ви можете опинитися на їхньому місці, вам ніхто не допоможе. Тому що завтра вас можуть відбирати одне, чи обманювати друге, чи вимагати, чи не продовжувати оренду. І ви будете стояти і кричати, люди, поможіть, а не буде кому помогти, тому що ви були свого часу байдужі, ви думали, що я людина таких розумників, так? Хай хтось там вирішує, хай хтось там пробивається, а я буду собі сидіти і чекати, коли мені це принесуть на блюдечці. Такого немає, і треба вже ставати на якусь таку чітку позицію. А то, що це наша влада, так, це ми її вибрали. Це наша влада, це парі і сусідні. Ми маємо право тепер з них вимагати. Вимагати. Звичайно, що є речі, які там, ну, хоч до стінки стріляй, так, от ви не зможете там 600 мільйонів на дорогу. Ну, але щоб витратити дійсно по призначенню, так? Це можна. Оцей кредит взяли, там, наприклад, на теплокомуненерго. Тож, треба це контролювати. Розумієте, обов'язково за всім треба слідкувати, тому що, ну, що один, ну, що два, ну, що три депутати. Вони, ми не можемо, і це журналістів запитання, може, щоб об'єктивно висвітлювали інформацію. Тому що я там одне наше місцеве телебачення показала, що вже гаражників запросили в залу. А я сама особисто проривала в дверях і цих людей кричала, дайте людям слово. То це називається запросили людей в залу. Ви це бачите, і от мені дуже приємно, що це є от прямий ефір, це є чат такий, от, що от зразу можна все сказати, і що це є неприкручена інформація, що це якраз іде від мене безпосередньо, що можна сказати, що я думаю і що я можу вислати свою думку. Дуже дякую вам, що ви мене запросили. Якби мені не було що сказати, я б, звичайно, що не прийшла, тому що не люблю впусту просто так переливати з пустого в порожнє. А вже оскільки накопичилося це, то воно мало видно вже десь прорвати. Прорвати, да, це мав бути вихід, це мав бути
такий прорив, але я все-таки, це мій основний такий, як я кажу, девіз, що я вірю в Господа Бога і добрих людей. Може, це звучить так, може, хтось це не вірить, знаєте, думає там, ні, я не вірю в зв'язки і гроші, це все тимчасове. Розумієте, це все, воно може, воно зрадливе, воно вам не допоможе жити в нормальному суспільстві. Шукайте більше добрих людей. Добрих людей є більше, просто злі краще організовані. Рука руку миє, один одному там, значить, помагають там цей. А добрих людей у тих, от, так би мовити, то не ті барани, то ми барани. Отут, от, що, значить, яких нас розводять і обманюють. Тому добрим людям треба підтримувати, об'єднуватися і трошки наступати, так би мовити, на п'ятки чи на мозоль, щоб обмежувати можливості, тому що влада – це є велика спокуса. Не кожен цю спокусу може пройти і витримати. Це випробовування. Це випробовування, яке складно. Це треба бути дуже сильною людиною, щоб обійти оці такі моменти. Спокусливі моменти. Це дуже складно. Це дуже складно судити. І це дуже складне питання, чи хто може судити, чи той мер, що прийде, чи прем'єр, чи ще якийсь там управлінець, чи та бабуся, яка тут обманює вас на своєму рівні. Да? Тут теж є така... Я бачу, ми заходимо дуже далекі. Буде в нас можливість зустрітися і поговорити. Я думаю, якщо читачі захочуть, то пані Наталя буде ще гостем в нашій студії, і ми її не раз тут побачимо, тим більше, що є можливість взяти участь і в громадських радах, і в чатах. У нас є така можливість, і є в прямому ефірі можливість висловитися. Ну, якщо буду мати, звичайно, що сподіваюся, що ви всі залишитеся шанувальниками нашого прямого ефіру, нашого чату, і будете пам'ятати, що він відбувається по середах, і кожен раз ми зустрічаємося з гостем. Дякую. До побачення. До побачення.